Постійна загроза артобстрілів та сигнал тривоги. Мешканці Нікопольського та Криворізького районів живуть у постійній небезпеці. Російські снаряди прилітають майже щодня. Лише цієї ночі росіяни тричі з градів та важкої артилерії ударили по Нікопольському району. Сам Нікополь накрили вогнем двічі. Опівночі прилетіли майже 30 ворожих снарядів. Постраждали троє людей – 49-річна жінка та двоє чоловіків 26 та 82 років. Про життя під вогнем ворожих градів та артилерії. Христина Венгель. Ситуація по той бік Каховського водосховища залишається складною. Саме з тимчасово окупованих населених пунктів Запорізької області рашисти гатять по мирному населенню Дніпропетровщини. Уже третій місяць з градів та ураганів ворог б'є по Нікополю та району. Російські снаряди пошкодили понад 1200 житлових будинків. Сна, по суті, діла нема. Оце, що стрілянина, ніч була дуже неспокійна, особливо сьогодні. То було хоч вечором там чи ночі, коли стріляє, а зараз же воно вже день і ніч. Це один з будинків, який постраждав від дій ворога. Снаряди повністю зруйнували квартири на двох поверхах. Частина під'їзду тепер в аварійному стані. Будівельна бригада посилює конструкції, аби споруда не руйнувалася далі. Квартира Павла постраждала найбільше. Оселя непридатна для життя. Вціліла лише кухня. Вона в повністю аварійному стані, нижній тежі. Все ж перекриття, воно везде. Трещини пішли до другого етажу. Приїдуть, скажімо, спеціалісти, будуть заміряти, смотрити, що там вже. Стріляє ворог не лише по мирних оселях, а й по об'єктах соціальної інфраструктури – лікарні, центри культури та спорту, навчальні заклади. У місті російські снаряди вже пошкодили понад три десятки таких споруд. Ось яка нині одна зі шкіл Нікополя. Наслідки ворожої атаки ліквідовують разом з батьками учнів. Скажімо, половина вже вікон зашиті. Само собою, перші дні наведений був порядок, скло прибране було, брухт прибраний. Не вщухають обстріли і прикордонних населених пунктів Криворізького району, що межують з Херсонщиною. Це село Велика Костромка. Від початку повномасштабного російського вторгнення воно найбільше потерпає від ворожих обстрілів. Тут жили майже 2000 людей, нині половина. У селі немає жодної вцілілої будівлі. Пані Ольга, староста, не виїжджала з рідного села. Каже, її моральний обов'язок – підтримувати місцевих жителів. Були тижні, місяці, коли ми з чоловіком спали у підвальному приміщенні, але ось тиждень вже як ми спимо в квартирі, ми вийшли з підвала. Чому? Тому що вже інтенсивність обстрілів не така. Ситуація в Криворізькому районі складна, але повністю контрольована, каже начальник районної військової адміністрації. Останнім часом обстрілів менше, тож тут планують почати відбудову району. Це буде дуже велика сума, тому що майже всі будинки, пошкоджені криша, вікна, койда повністю зруйновані, будуть відбудовується по-новому. Є тільки ці ракети, іскандери, калібри, які далекобійні з Каспійського моря. Обстрілів менше завдяки успіхам ЗСУ у Херсонській області. Метр за метром наші військові звільняють від окупантів українську землю та впевнено виганяють ворога. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факт, ACTV, Єдині новини.